Верховний представник Єврокомісії Кетрін Ештон сьогодні має на 2 дні прилетіти до Києва. Головна мета – донести до влади позицію Європи і допомогти сторонам сісти за стіл переговорів. Політик має зустрітися з представниками влади, опозиції та правозахисниками. Про це повідомили у представництві Євросоюзу у Києві. І, як щойно повідомили кілька інформаційних агентств, представництво ЄС в Україні пікетують близько 500 людей характерної зовнішності. Про це кажуть співробітники представництва Євросоюзу. Учасники акції в руках тримають прапори України і роздають усім листівки з текстом англійською мовою. В листівках вимога припинити тиск на Україну з боку Європи.